Костю тарелочки посмотрите. Да. Всім привіт. Привіт. У нас розпаковка. Да. Спонтанно. І в мене ще змінилась прическа. Ще в Христі змінилась прическа. Ай, ти молодець. Вже чекаю компліментів. Чекаю компліментів. І що ми зараз будемо з тобою робити? Чим ми будемо займатися? Розпаковувати посилку. Розпаковувати будемо посилку, да? Да. Давай. Розкриємо, поки будуть люди приєднуватися. До речі, як настрій, і хто буде дивитися в записі, обов'язково залишайте свої коментарі, ставте лайк і діліться своїми відгуками, тому що за відгуки я дарую подарунки або ж знижки на наступні покупки. Тому обов'язково скористайтеся цим моментом. А ще можна оформити дисконтну знижку, можна багато отримувати подарунки від компанії бренду. Тому майте це на увазі і скористайтесь моментом. Ось так. І мама не бреше план. Мама правда каже. Христос. Відкриваємо посилку. Угу. Мама, я трохи маю допомагати і... Ти хочеш допомагати мені? Так. Да. Ну давай, будеш мені допомагати. А, ти вже тут починала розкривати, так? Да. Да? Чи тобі то було з посилки? Чи тобі не було важко? Ай, скотч проклею. Давай, відкриваємо, тут прийшло багато цікавого, нової каталогії. Дай тобі все новий каталог. Да. Про компанію більше не буду розказувати, через те, що в мене на сторінці є багато інформації. Знайомтеся, це український бренд Jorelia Eco Brand. І кожен може приєднатися до підтримки українського бренду і купувати продукцію екологічну, якісну, ефективну, да, за доступними цінами, користуватися, ділитися відгуками і таким чином розвивати український бренд і бути частинкою історії становлення українського бренду. Тому приєднуйтесь до нашої ідеї «Свій до свого по своє» і, знову ж таки, будемо розвивати разом український бренд, а разом з тим українську економіку і для того, щоб Україна ставала більш міцнішою державою і наші діти, як результат, жили в більшому достатку. Тому що ви знаєте, що всі решта країни, да, земної нашої кулі, підтримують один одного, розвивають свої продукти для того, щоб зміцнювалася економіка. Більше того, наша Jorelia заявила про себе дуже класно, з дуже класним продуктом, з якісним продуктом, тому обов'язково, хто ще не пробував, приєднуйтесь, пробуйте продукт і діліться своїми відгуками, бо це дуже важливо, щоб інші люди також складали свої думки про наш продукт і приєднувалися до віп-клієнтів українського бренду. Все, тоді починаємо, Христос, у нас новий каталог, ось такий, дуже класний. Наш, взагалі-то, бренд спеціалізується на продукції для здоров'я і топові продукти для прибирання, для дому. Далі в нашому асортименті також є доглядова косметика для тіла, волосся, обличчя. Дуже класна для всіх типів волосся і для всіх типів шкіри. Кожен зможе знайти для себе як бюджетнішу продукцію, так і люкс продукцію. Тому, хто ще не знайшов для себе догляд, прошу, ласкаво, прошу, приходьте, записуйтеся на консультацію, вас проконсультую, підберемо для вас ідеальний ваш продукт. І будете також користуватися і ставати здоровішими і красивішими. До речі, Jorelia – це не тільки продукти, це ваше здоров'я, ваша краса і ваш хороший настрій. Так, давай. Христі вже не терпиться зробити, провести розпаковку, тому вона вже тут... Що це таке? Ну, вже скажи. Це, мама... Що це таке? Це зубна паста і полоска... Ополіскувач. Ополіскувач для зубов, щоб... Діткам, так? Діткам, так. Да. Це мама мені спеціально заказала, бо в мене це вже закінчилося, і паста... І це твоє, лопнула. Так? Да. Це моє. Це твоє. Це ополіскувач для ротової порожнини. Діткам 6+, 6 років можна користуватися ось таким ополіскувачем. Він дуже класний. Пахне малинкою. І Христя залюбки ним користується. І я ще хочу подавати мамі.
І зубна паста ясна, дитяча зубна паста Мелезичення від 1 року. Хто має малесеньких діток і шукає класну зубну пасту. До речі, в мене лікар-стоматолог постійно замовляє цю пасту для свого синочка. Тому це рівень. Тому в кого є маленькі діти і хто шукає якісну зубну пасту, екологічну, ласкаво прошу, замовляйте. Далі, зараз осінь. Да, зараз погода вітряна, у кого є проблеми, у кого пересихають губки, тріскаються, герпеси, ну, різні, дискомфорт на губках. Є в нас ось такі гігієнічні помадки, вони також екологічні, ну, дуже круті. Відгуки взагалі класні по цих помадках, тому замовляйте, вже можна замовляти, тому що якраз вже погода сприяє цьому. Далі дитяча шампунь Каблот, шампунь Гальпіна 3 в 1. Ось така, 98 гривень коштує. На всі випадки життя діти дуже люблять, тому що вона дуже гарно пахне виноградом. І Христя просто обожнює цю, правда? Да. Я, у мене просто... Закінчилося також. Да, бо у нас було клас 2, вже закінчилось. І ми знову замовили, так? Да. Тобі подобається? Угу. Каже, волосечко дуже гарне. І, да. І вмиватися дуже приємно, так? Далі, це для кого? Для татка. Гель, да, для душа. Гель для душа тонізуючий. Для чоловіків. Так, стій. Христосі, зачекай. Зачекай, дай. Так, ще одна зубна паста є. Відбілення та догляд. Це взяла для нашого сімейного користування. Безфосфатна, екологічна. Гарно відбілює зубки, гарно доглядає за зубами. Ну, тобто, рекомендація двічі на день чистити зубки, і будуть у вас зуби здорові. І також вона ремінералізація, тобто, не знаю, що таке тобто. Паста дуже крута, ми нею користуємося вдома. І я ще люблю кава та тютюн, у нас є також зубна паста. Це спрей. Двохфазний спрей для кінчиків волосся. Класна штука. У кого довге волосся, у кого січуться кінчики, у кого сухі кінчики волосся, швидко жирніє прикорені і сухі кінчики волосся. Знаєте рекомендації, що бальзам для волосся не можна наносити на кінчики, ви наносите бальзам на коріння бальзамом не можна користуватися, тільки кінці. І якщо все одно у вас кінчики сухі, то ви ще додатково використовуєте двохфазний спрей і побачите, що взагалі волосся живе, стає блискуче, класне. Тому ця штука дуже прикольна, рекомендую. І ще тут у складі омега-369 кислоти взагалі дуже класно, благотворно впливає на волосся. Рекомендую. І можна використовувати також діткам. Я Христі також використовую, всі її 6. Я взагалі нашу продукцію дітям спокійно використовую абсолютно все, і все круто працює, да? Шампунь з сапропелем, лікувальна. Мені колись мала такий... Мила тобі такою шампунь у волосі? Да. Лікувальна, класно лікує шкіру голови від лупи, зміцнює цибулинку волосяну. Сама структура волосся дуже гарна після цієї шампуні. Вона йде взагалі з лікувальної серії, тому у кого є проблеми зі шкірою голови, у кого є проблеми з випадінням волосся, є шампунь, є ще масочка для волосся, є ще бальзам для волосся цієї серії. Рекомендую, спробуйте, реально круто працює. Взяла зараз на осінь якраз ось цей період, да, не вистачає вітамінів. Хоча вітаміни приймаю додатково, все одно для того, щоб волосся було гарне, використовую наші серії. І волосся виглядає дуже шикарно. У мене хоч воно коротке, але я все одно люблю всякі різні штучки такі для свого волосся. Також біла перлина, у кого є проблеми із пігментацією. У мене, до речі, пігментація получилася за рахунок того, що зробила невдало пілінг і залишається, вона інтенсивно проявляється влітку. Да? Я використовую відбілюючі засоби, але все одно, щоб просто ідеально відбілити шкіру, у мене не виходить, тому що я різними засобами користуюся, і так, щоб у мене була якась дисциплінована одна лінійка, і я нею користуюся, ні, у мене такого немає. Ну, правду кажу, як є. Тому ось CC крем
для того, щоб шкіру вирівняти тон, дуже крутий. І ось в мене такий універсальний освітлюючий крем, я ним користуюся практично звідти кожен день. Практично. Ну, я ще собі розбавляю, ще пробіотичний беру крем, ще серія ікра, в мене є також кремчики, пробнички, також можна взяти, люксова серія, дуже крута. І я собі так балансую, ну, класні штуки, і дуже круто справляються із проблемами. Крем для ручок, ось такий в нас є, зволожуючий, також зараз дуже актуально, тому що осінь, шкіра суха, треба зволожувати, да, особливо коли виходите на вулицю, особливо коли вітряна погода і дощить, да, і потім відчутно дуже на шкірі рук, тому захищайте нашими кремчиками, теж дуже круті, 49 гривень коштує такий тюбик, і на дуже довго вистачає, і дуже гарно пахне, ну прям, я дарую своїм майстриням, які мені наводять красу, то вони просто балдіють від цих наших засобів. Ось ще такий тонік у нас є з ахокислотами та рослинними екстрактами. До речі, дуже хороший відгук отримав від косметологів професійних. Ось саме серія Unique для проблемної шкіри, яку можна використовувати. Христуся, да, я розказую, будь ласка. Добре? Так, почитай, що тут пише. Забула, що хотіла сказати. Коротше, для діток з 12 років, для підлітків, у кого проблемна шкіра, хто шукає хороші доглядові засоби з рослинними екстрактами, обов'язково зверніть увагу, наша серія Unique, ну, реально знахідка для таких... Для таких дітей взагалі цю серію можна використовувати, вікового обмеження немає, усім абсолютно, у кого є проблеми зі шкірою. Тому я також періодично беру тоніки, беру періодично кремчики, там є і масочки різні. Ось ця серія дуже широка, тому що вона все спрямована на усунення проблем із шкірою. Тому ось так, і зараз взяла собі такий тонік і буду ним користуватися. І що тут ще є? І все, тут така крафтова. А, ще не розказала, що в нас ось такий парфумчик є, R&B. Дуже класний, це фужерний аромат. Це чоловічий парфум. Є в нас ще жіночий такий самий парфум, Христуся. А де? Ага, є. Я його люблю, зараз також ним користовується моя осінь з цим парфумом. Свіжо. Фруктовий, ось так він відчувається, стійкий, має невеличкий шлейф і відчутно дорого, відчутний дорогий аромат. Христуся, будь ласка, не шуми, будь ласка, іди сідай. Відчутний дорогий аромат, так само мій чоловік любить ось такий, і в нас виходить тандем. Хто шукає також парфум, є пробнички. Можна взяти, замовити пробнички по 10 гривень і собі посмакувати, підходить, не підходить. Ну, це свіжі аромати. І дуже круті. До речі, хто бере, хто не дуже, якби, не має якогось смаку обраного в ароматах, то ось цей аромат досить популярний і досить затребуваний. Він такий молодіжний, так би мовити. І дуже крутий. Навіть можу розказати, які це тут ноти. Да? Верхні ноти – перець калабрийський, бергамот. Ноти серця, герань, лаванда, китайський перець. Базові ноти – білий кедр, лабданум і амброксан. Не знаю, що вам скаже, але ну, аромат дуже крутий. І все. І давайте переглянемо, які новинки. Ти хотіла їстки? Трошечку хотіла. Давайте переглянемо, які в нас... Будуть новинки, це вже з 15 листопада, тобто це вже досить швидко, вступають в дію новий каталог і відповідно будуть новинки. Ух ти! У нас з'являються нові додаткові ще продукти для здоров'я, тріовід, цинк, D3 і вітамін С. Тобто мега ось це такі, що на цьому на палітурці, мега бомба для вірусів, противірусів, і імунозахисний, і вітамінний комплекс. Це, ну, це досить хороша штука буде. Куркумін у нас з'явився, це вже він є. Я також його замовила, також дуже хороша штука. І ще ж у нас тут сторінка 33.
Давайте подивимося. У нас реально дуже велика лінійка засобів для здоров'я, вітаміни. Для різних органів і систем індивідуально є також підібрані комплекси, які просто точково сприяють покращенню зору для суглобів, для печінки. Ось ці штуки, ну, дуже круті. Так, ну, почекайте хвилиночку, хочу подивитися. Детокс наш топчик. У нас з'явиться природній афродизіак. До речі, для чоловіків і для жінок підвищення лібідо, загострення відчуття оргазму, підвищення загального тонусу, збільшує фізичну енергію і витривалість, тобто як енергетичне збагачення організму. Класно, класна штука. Майте на увазі, що скоро буде в продажі. Також у нас має бути засіб від плісняви, у нас є з хлором, бо того, що з хлором має трішечки запах хлору, а буде із перекисем водню, засіб проти плісняви. Знаєте, наш засіб проти плісняви працює офігенно, з пліснявою бореться просто прекрасно, але багатьом заважає запах хлору. Але сам ефект взагалі ідеальний, тільки залишається єдиний запах хлору, і то він невиражний, він досить такий щадящий. Ну, тим не менше, по максимуму старалася компанія, щоб не було вираженого такого аромату, але тим не менше, то зробили в нас безпечний засіб для видалення плісняви на основі перекисю водню. Тому майте на увазі, у нас буде додатково в асортименті ще засіб від плісняви, да, у кого є алергія на якісь аромати, то зможете використовувати. Іди, Христуся. Так. Все, давай. Далі. Біжи в зал. А я ще тут попрацюю, добре? Також у нас ще буде імуноген. У нас з'явився. І ще хочу подивитися спрейчики, якісь у нас з'явилися. Це будуть вже в асортименті з 15 листопада. До речі, у нас і скоро оновиться серія для макіяжу. З'являться нові у нас помадки у вигляді олівців. Це вже десь скоро буде з каталогу на каталог. Так. І спрейчики якісь будуть у нас. Тобто вже, мерехтливий цукровий скраб для тіла з глітером. Скраб з глітером буде у нас, мигдальна двофазна олія для душу буде. Думаю, що буде прекрасна. І 102-103. До речі, асортимент збільшується чим раз, тим збагачуються лінійки, різні лінійки, а особливо доглядова косметика і лінійка для здоров'я. Я просто обожнюю нашу лінійку для здоров'я. Просто знахідка для мене, тому що розумію, що вона реально діє. Так, у нас парфумовані спреї будуть для тіла та волосся. Також на різний смак будуть на різний смак ароматне втілення жіночності. Прикольно буде попробувати. Абрикос, чорна орхідея, шампанське. Думаю, що це буде просто мега аромат. Вже з нетерпінням чекатиму їхньої появи в асортименті. Каталог у нас досить широкий. Кому хочеться переглянути каталог, заходьте в шапку профіля на цьому аккаунті. Є актуальний каталог. Він оновлюється автоматично, тому переглядайте. Він в форматі паперового, але тільки переглядаєте, гортаєте собі пальчиком. Якщо ви у смартфоні будете переглядати, то просто гортаєте пальчиком і все. Також дуже зручно і мені, наприклад, комфортно. Тому, хто має запит, хто хоче переглянути наш асортимент, да, подивитися, хто ще не пробував продукцію, хто вже пробував, а хоче зробити замовлення, то також переглядайте каталог і робіть замовлення. Хто на місці, хто хоче паперовий каталог, в будь-який момент можете мені написати. При зустрічі вручу вам, подарую, і також можете дивитися, тому що каталоги реально шикарні, вони дуже гарно передають сам шарм нашого асортименту, і просто закохую сам каталог, а ви уявляєте, як продукція працює. Продукція працює просто шикарно, чесно. Я люблю
Не знаю, чи вам сподобається, але мені подобається і багатьом моїм клієнткам також подобається. Тому роблю висновок, що продукція реально працює. Щось для когось інтенсивніше працює, щось для когось слабше працює. Ну це як, у кожного свої індивідуальні особливості. Ну у цілому, за кількістю відгуків, які ми отримуємо щодня, за кількістю позитивних відгуків, за кількістю подяк, які нам приходять, то продукція реально класна. І класно працює на всі випадки життя. Тому ось цей ваш магазинчик, ось цей ваш каталог вас забезпечить усім необхідним для щоденного користування і для вашого здоров'я, і для вашої краси, і для вашого в цілому організмі, і для вас, і вашої сім'ї. Тому і ще одне нагадую, що можете оформити дисконтну знижку, ставте плюсик, пишіть дисконт мені в директ, і я вже буду одразу розуміти, що ви хочете дисконтну знижку, і я вас одразу зорієнтую, проконсультую, оформимо, і далі зможете індивідуальні консультації отримувати від мене, по продукції, по замовленнях і по акційних пропозиціях від компанії. Тому що компанія організовує акції у каталог, які інтегровані і які діють весь каталог. А є в нас щотижневі онлайн-акції від компанії з реальними подарунками, з реальними класними знижками, які ви зможете, також якими зможете користуватися, будучи VIP-клієнтом нашого бренду і робити економні покупки, користуватися класним екопродуктом. І це дуже круто на нинішній час. Економія – це також дохід, тому що ви розумієте, що коли ви економите кошти, якщо так свідомо підійти до цього моменту, то ви розумієте, що ви зберігаєте певну частину сімейного бюджету, яку ви можете скерувати будь-куди. Тому це дуже-дуже класно. Вміти класно економити на тих речах, які нам необхідні щодня. Тому що ми миємо голову щодня, там хто щодня, хто там раз в тиждень. Ми чистимо зуби, ми використовуємо гель для душу, ми прибираємо будинок. І ці продукти нам потрібні. І вони потрібні нам мега-якісні, для того, щоб наші діти були здорові, для того, щоб ми зберігали наше навколишнє середовище, для того, щоб ми були здорові зрештою. Тому обирайте для себе найкраще, обирайте для своєї родини найкраще і обирайте свій український національний бренд. І ставайте частинкою історії становлення саме нашого бренду. Все, всім дякую за увагу, всіх обіймаю, залишайте свої відгуки і ставте сердечки. Все, дякую за увагу, всім пока-пока. І завтра, до речі, початок тижня, всім вдалого тижня.